Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні тефтелі в томатному соусі. Приготуйте будь-який гарнір або салат, і вечеря готова. Починаю готувати. Для приготування нам потрібен фарш. До нього додаю панірувальні сухарі, натираю на дрібні терці цибулю, додаю яйце, молоко, солю, перчу та гарно все вимішую. До томатного соусу додаю воду. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Формую тефтельки у вигляді куляк середнього розміру. Накриваю їх кришкою та варитиму хвилин 25-30. Ось і все. Смачного!